Я не знаю, как оно у меня возникло, но оно у меня было с самого детского времени. Я не помню, как я пришел первый раз в храм, но храм я всегда любил. Мне очень нравилось пение церковное. Я много знал псалмов. Мне нравилась одежда, мне нравился кадильный дым. Был у нас старенький отец Петр Тарнавский, он похоронен возле церкви. Он мне говорил всегда: сынок, учись, когда будешь батюшкой, чтобы ты служил Богу и людям. Может быть, у кого-то есть и большая автобиография. Я родился в Ровенской области, Млиновский район, село Борбин. Получается, где-то, может быть, раза 3-4 года ездить домой. Сейчас оно тянет больше, потому что я вспоминаю сегодня слова блаженнейшего нашего владыки. Каждый раз я говорил: ну, сейчас тянет, пока меня домой, пока родители живут. Он на меня посмотрел, говорит: нет, владыка, когда их не станет, не дай Бог, вот тогда ты поймешь, что эти два горбочка земли, они будут более тебе ближе, потому что ты будешь вспоминать самые счастливые минуты о своих родителях. У мене ще було 9 дітей. 9 я родила. От. Ну, то одного немає, самого старшого. А 8 є. 8 є. 5 дівчат, 3 сини. Добре все було. От. Він, Митька мій, глядів, помагав, не вбіжав. От. Я собі родила. То він не раз до мене казав: ти знаєш, Надь, що благословене дитя, то не так, як ти його. Бо, каже, я все Бога просив і казав, каже, от, щоб мені високого чоловіка. Ну, думав, що воєнного. От. Ну, тут вийшло так. Розплелись, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні. Ми з тобою ще не накопались, а вже грає осінь у вікні. Батьківські. Тут ми жили 8 років. 13 душ нас жило. О, батько з матрою 4 роки на землі спали. О, бо вже мене не хотіли на землю з дітьми класти. Жили трудно було. І їсти не хватало. І в дітця не хватало. Але ладилися. Не сварилися, ні. Так прожили вік. Тобою ще
тяжкий йому хрест був, тяжкий, крепко тяжкий. Всім раду давав, вистроївся, без помочі, не було помочі ніяк. От сам і все, отільки помогли вибити хату. А все і перемуровував, і щекатурив, і подлоги покладався. Був великий хазяїн і вельмо любив роботу, так як владика. Такий владика він такий до хазяйства і вдався у батька. Отець був некрещений. Пришлось мені много над ним поработати, для того, щоб впоследствии він прийняв крещення. Я сам їх вінчав в 1988 году. Ну, он меня не мог понять, тому що все ж таки время другое і возраст. Я його не мог понять. Мені хотілося, щоб він поступав так, як я думав. Ну, вот. Поэтому сьогодні є, знаєте, такое. Все же ты задумаешься сегодня, они уже уходят, придется и тебе давать ответ за прожитую жизнь. Дорогий племінник, я його гляділа з малих літ. Він тут вирос, родився тут. О, такі повні, маленькі такі, пасли корови, така коров'я була, тьолка була, звалі вони такі, о, такі, як качаються за тими коровами. Кажуть, куди вже такі діти, щоб такі дві корови пасли? Хазяйка, хай пасуть. Корови подають, трошника на плечко, раз-раз, сі вже корова видуємо. От я робила та же на фермі. До яркою він прибіг, раз-два помив. Він такий був живий хлопець, до всього здатний. Часто дзвонить, уще кожен день, як я вдома. Владика любить хазяйство, владика от додому приїде, то він і доїти, і виганяє, і пасти. Він цим зацікавлений. То він так, от як треба, то він поможе, зготує і все. Він такий. Але найбільше любить домашній хліб, щоб мамка спекла домашніх пирогів, капусти, голубців домашніх, без ніяких там всяких приправ. Оцього то він любить. Щоб такі всі були, як мене брат. І посоветує, і скаже, і покричить деколи, як треба. Але я не обіжаюся. Він, знаєте, всю дорогу в роботі був. Він всю дорогу. Він такий маленький був. От був Павло в мене, і він був. Бураки сіє. То він як старий дядько. Він і Валя. Фартуха йому прив'яжу до його. А він не стіснявся, нікого не стіснявся. Той тільки де почує хору, все, вже покинув бураки, вже сховався, вже не сіє Павло. А той такий собі був. Один раз стираємо, а їдуть люди до млина. От. Їдуть, аж поставали, поінтересувались, подивилися, як він стирає. Як він приїжджає, то завжди набирає цю нашу воду. Тут і п'є, бо не можна відпитися від своєї води. Що, ми з ним порали, їсти варили обоє. Усе стирали, дзюгали, ділилися ланками, вибирали от картоплю. Мої радки, його радки, сходилися. Як з брат-сестрою. Треба мені доклубити на свідання. Він мені поміг попорати. Прийшли на боя корови доїла. Обоє попорали і подалися в клуб. Ну от, власне, його я не пам'ятаю, щоб якісь шалості були. Так любив спілкуватися з дівчатками. І таку любив компанію з дівчатками. От. І дуже був послушний, дисциплінований. Дуже рідко таких хлопчиків, дуже рідко, я пам'ятаю, за майже 30 років роботи в школі. В цьому класі, де навчався Владика, одинички дітей було, які поставили собі якусь таку дальшу ціль – досягти її.
Більшість залишилися в селі, працюючи на землі. Коли одного разу ми їхали в автобусі із владикою і розмовляли, було давно вже. І я запам'яталася, мені так дуже фраза така, якщо дитині треба, вона сама засвоїть. Значить, йому в житті треба було і, мабуть, вивчив сам. Взагалі-то він сам багато досяг. Я не можу сказати, що в мене було дуже багато друзів, тому що з друзями ти повинен жити, як друзі твої хочуть. Я ніколи не курив, там, не займався якимись ще другими ділами. Тому сказав коли-то один мені старець почав, хто прочитає Біблію від корочки до корочки, то Господь прощає гріхи. Ну, він такий був з маленства такий до церкви завжди. Я його і до сповіді водила, і до причастя. З мамою він скрізь, і у почаю, що була мама, його згубила у почаю, і то там зумліла. А він десь пішов туди до монаху. І мені дуже подобалась монашеська одежда. Ну, я пам'ятаю, не знаю хто, але був якийсь монах, мене взяв в алтар, і ми носили в записному столу просфори в корзинах, я то хорошо пам'ятаю. И когда я, ну, уже потерялся, бабушка начала искать. Ну, а она когда увидела, что я с монахом хожу, она на меня начала, там, я тебе то, поругала немножко. А монах сказал, эти слова точно помню. Не ругайте, он не ваш, он наш. В шестом классе на Сретене впервые я прочитал «Апостол». Это было. После ходил учиться читать на славянском языке километров, наверное, 8 к одной благочестивой женщине, которая была, ну, и уставщиком, и псаломщиком церкви. Він в церкві щонеділі був. Він з дитинства, з малих літ до церкви ходив. Сміялися. В церкву ходить, да, на божний, да. Що він би з ким сваритися чи що? Ходив собі, де все. Важко сьогодні не тільки в економічному плані, а і в духовному, тому що багато різних вір, і нас небагато лишилося. 50 хат православних, біля 150 хат п'ятдесятників, це баптисти. Бог послав людину, яка дійсно нам допомагає. Все, що ми бачимо, це і іконостас, це і розпис храму, це все. Зробив, нам подарував владика Павел. От ми йому дуже завдячуємо. Він завжди пам'ятає, завжди спішить до себе на батьківщину. Владика приїжджає до нас, ми радо його вітаємо, зустрічаємо. Зразу його Митька хотів на слесара, ну на того механіка, десь ото в Дубно хлопці йшли з його року. Ну він каже, правда, він з тим железом нічого він не понімає. Не з кіньми, не з тим, він отаке. І як яка буду робити, як я ж, я не маю до того тієго. Я що задумав, і те я буду здобувати. У мене бажання було в семінарію поступити з самих ранніх літ. Я цього чекав, але в то время, в тяжке время для всіх людей було, віруючих, не брали. А может быть, я это, к счастью, в семинарию до армии, потому что после армии человек, уже определившийся, он уже знает, чего он хочет. После окончания школы я поступал в Львовский университет, куда не поступил. Мне говорит там одна преподавательница, говорит, смотри, сынок, подъезжает на каких машинах, а ты хочешь в балановой курточке поступить в университет? Казала директорка, він з дівчатами. От він вчився у Луцьку на повара. Було 30 дівчат, а він був 31. І я поїхала на батьківські збори. Уже мені таку похвалу виносили за його. Щось ті дівчата збушувалися, не могли їх упинити. А він їх успокоїв їх там. Закінчив технікум, пішов в армію, служив 2 роки
в Азербайджане, город Баку, вот, где просили меня остаться в войсковой части, предлагали хорошую должность, все. Но меня манила одна – быть священником. Ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Як діближав вже останні дні, от я його казала, що ти, кажу, вже вмирати будеш, і нічого мені не кажеш, як я маю стати. То він казав до мене, будеш жити, але більшість стремись на Київ. Нічого, він тебе приймив би, за пазуху взяв би. І він таки був, і таки встався. Гриз казати, він мене крепко любив, і він мене любить. Візьму той рушник, простелю, наче долю. Тихім шелесті трав, щебетаніть бров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. Благодарю Бога, что я закончил именно московскую семинарию. Потому что в то время еще были действительно преподаватели тех тяжелых времен. Потому что их преподавание, оно было очень строгим и жестким, что мне очень нравилось. О призвании христиан быть солью земли и светом мира, о воспитании будущих пастырей говорил председатель учебного комитета Московской патриархии, ректор московских духовных школ, архиепископ Дмитровский Александр. Духовные школы удовлетворяют нужду русской православной церкви в священнослужителях лишь наполовину. Нравственная чистота, церковное благочестие, гражданская зрелость – вот качества, которые должны характеризовать кандидата духовных школ. Духовные школы имеют пред Богом и церковью долг готовить пастырей, в сердцах которых любовь к небесному Отечеству соединяется с любовью к земной Родине. Юбилей побуждает к осмыслению пройденного исторического пути и к принятию решений, от которых зависит будущая судьба русской церкви. Господь так нас вел, что мы были действительно евангельские, единым сердцем, едиными устами. Мы... Когда начинался учебный год, когда уже сформировались группы, это после экзамена уже мы знали, где будем жить, чтобы уже когда человек приходит с каникул, знал где. Мы договорились, что у нас в спальне, что было как в одной семье, чтобы никогда не закрывалось, если у кого что-нибудь есть. Ну и мы так жили очень дружно, мы причащались через воскресенье. Мы читали все вместе каноны, акафисты, у нас не было никаких разногласий. Были очень чудные люди. Славик, Игорь, Владимир, Владислав,
Дмитрий. С 27 на 28, я как сегодня помню, я читал толкование Иоанна Златоуста на псалмы. А накануне пятерым человекам крысы или мыши, не знаю что, положили хлеб под кровать. Под моей кроватью не было, и отца Михаила не было. Я говорю, наверное, от того, что вы скупые и жадные, хоть, говорю, по вас этого не видно, но вам положили в дорогу. Посмеялись. Я говорю, спокойной ночи, братья. Ночью я проснулся от взрыва. И вырвало дверь, и огонь влетел в спальню. Как сейчас помню, дым летит, потолок над моей головой разламывается и падает возле меня. И я сказал весь голос: «Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Пресвятая Богородица, спаси нас». И меня кто-то взял за левое плечо, подтянул к окну, к этой дыре, говорит: «Берите его». Но рука очень легкая, не могу сказать, что даже человеческая рука. Меня взяли, спрашивают, кто? Кто тебя подвел? Я говорю: «Не знаю». И в больнице нас не хотели принимать. Когда меня привезли в больницу, начали смеяться: «Попы горят, попы горят». Вот. Меня назад возвратили в семинарию, уже было много везде народа. В то время, когда на Покровском храме падал купол, это было что-то страшное. Я не знаю, я упал в забвение или я уснул. Иду, что это такое, как сон, иду я к преподобному. Прохожу колокольню и захожу в те двери, где заходит народ. Стоит преподобный и 5 человек с ними. Они все красивые, все-таки за ними виднеется икона Троицы, так как она есть. И Славик ко мне говорит: «Мы перенесли уже все. А тебе еще много предстоит. Молись, и ты вытерпишь все. Но только молись, никогда не унывай». Это был 1988 год. После окончания мне выпало определение возвратиться в ту епархию, с которой ты пришел. З Владикою Павлом ми познайомилися, коли Волинсько-Рівненська єпархія святкувала тисячоліття хрещення Русі. Це була така надзвичайно велика церковна акція, коли після стількох років гонінь на церкву, церква могла вільно
показати своє лице. І ось на цьому зібранні якраз ми і познайомилися з владикою Павлом. Владика Павел був молодий священик, який в цьому році прийшов у нашу єпархію Волинську і отримав призначення від владики Варлаама окормляти Успенський приход у селі Нискінчі біля міста Нововолинська. Практично це місто Нововолинськ. І мені запам'ятався владика, що він був такий живий, енергійний. Вначале, вроді би, ще совєтська власть була сильна і кріпка, тому приходилось в 88-му году боротися мені з тим, щоб хоч які-небудь зробити шаги для приходу. Мені прийшлось починати, як говориться, все з нуля, тому що в церкві навіть не розрішали білити білою ізвістю, а потрібно було сипати немного сажі, щоб вона не була такою білою. Мені дуже був хороший приход, у мене було много віруючих людей. Дійсно, я сьогодні вспоминаю свій приход. Ви знаєте, я б кожному священнослужителю і кожному монастирю пожелав би, щоб були такі настільки глибоко віруючі люди. Павлі прийшли сюди до нас служити, ми стали сюди ходити в церкву, але ми були дуже трошки далекі від релігії. І він одного разу глянув на мене і каже, а ти будеш монашка. А я так перелякалася, кажу, а я нічого не знаю, нічого не вмію. А він каже, а ми тебе навчимо. І так ми ходили в це время в церкву. Пройшло 5 років, і він направив нас сюди, в Житомирську область, до отця Олександра. І ми там постриглися, нас постригли до клобика в монашістку. Він був хорошим пастором для тих людей, які ходили до нього, був хорошим адміністратором, оскільки вмів організувати всяку справу, і просто був хорошою людиною, яка з біллю могла сприйняти чужу біль, чужі проблеми близько до свого серця. І добре пам'ятаю той час, коли владика Варлаам отця Петра постригав у монашество і дав йому ім'я в честь праворуховного апостола Павла. Я теж працював при владиці Варлаамі в Чернівецькій єпархії за оскладом. Те, що я теж так поважав владику, сильно, можна сказати, поважав його. І коли я услышав, що владика приїхав, тоді отець Павел приїхав, і він попав на благочинного, а благочин тоді був Петро Петрусь, він зараз митрополит теж у АПЦ, то він як-то, отець Павел підійшов до нього, а він пренебрег його прошенням. І він після цього підійшов до мене. А я все услышав, значить, що він від владики Варлаама. Я, не розбираюся, сказав, подождите, я йому виніс мантію. Він сказав, що мене будуть постригати. Я йому подарив мантію. І от зараз, коли ми не зустрічаємося, він завжди напоминає, що от ви, владика, мені подарили мантію на постриг. Я говорю, то ж я зі себе знав, так, що так буде в житті, то треба було вам дарити серебряну мантію. Скільки ви за неї вже благодарите. Пам'ятаю, що сотні людей приїхало, не пам'ятаю точно, чи 5, чи 6 автобусів і карусів, приїхало з міста Нововолинська бути свідками того постригу монашеського, який приймав отець Петро. Вони стояли із сльозами радості, із сльозами і жалю, що такий молодий чоловік приймає монашество. І для лучан, які тоді прийшли теж у собор, було теж надзвичайно цікаво, тому що монашеські постриги практично останніх 30 років у Луцькому соборі ніхто не звершував. І люди просто призабули, як ця священна подія відбувається. Чаєць освітлєє цьо, пройчі
владика, архієпіскоп Варлаам, спрашивает, какое ты хочешь имя? Я говорю, Антоний, может, Серафим, может, Варлаам. Вот так он говорит, хочешь, немного хочешь. Я говорю, владыка, Христом Богом, говорю, только не Павел. И он, я приехал, говорит, иди исповедуйся. Она говорит, сегодня я трижды бросал жребий, и все три раза одно и то же имя. Я говорю, владыка, ну не Павел. Он засмеялся, ничего не сказал. Поэтому говорю, что если будет Павел, я устану с пострига уйду. Брат наш Павел, мною ж передернул. А куда же денется? Уже все волосы головы пострижены. И действительно, наверное, это была воля, не наверное, а точно, есть воля Божия для того, чтобы человек смирился. Не свое я, раз ты отрекаешься от мира, то, что не любишь, как раз Господь то и посылает для того смирение. Я крепко не хотела. Так не хотіла, ви знаєте, що умлівала. Я як поїхала, як вони горили у тому, у Загорську. От. Такий попечений був. І він каже, до мене лежав, що я буду приймати монашество. То ми, бо ми з Митькою були, то ми звідти не могли вийти. Ну що зробиш? Але після я змирилася. Коли мама прийшла до мене і каже, ти знаєш, що наш Петро би приймати монашество. Ми зразу всі сльози. Ну як так? Як він ж рішився? Ще ж молода людина. Може, ще почекає? Ні. Поїхали ми з мамою. Приїхали, тільки людей багато. Подивилися. Серце розірвалося. Також, щоб воля не Божа, то я не знаю. Не можна витримати. Прямо сльози течуть самі. Як він уже йшов на постриг, ну там як плазма так, чи як там, я не розкажу я вам. Вже він прийняв обітницю, все. Ми з мамою там в сльозах вийшли. І кажуть, сьогодні він має оставатися в соборі. Ну як сам один, то ж там же страшно, він же ж один. Мама каже, ну Божа воля, значить, так має бути. Ми вже враненько, кажу, мам, завтра треба йому їсти завести, він же ж там голодний цілий день, що ж він буде? Цілу ніч ж там вже ж молився і все. Мама каже, ти не переживай, все воно би добре. І так, поїхали ми вже на другий день. Нічого, слава Богу, живий, здоровий, веселий, з Божою помощю. В 91-му році нас благословили встановлювати цей древній на Волинській землі монастир. І коли ми приїхали на ці руїни, бо дійсно на цьому місці не можна було сказати, що це монастир, це були дійсно страшні руїни і страшне запустіння. Але було дійсно відрадно від того на душі, що коли ми приїхали, то нас тут зустріли з квітами, з хлібом. І дякуючи отцу Павлу. Він організував своїх прихожан. І в цей вечір ми освятили, владика Варфоломій освятив нам кімнати дві. І був владика Павел, він співав з нами, також освящали. От. І дав нам слово настанови, нас підтримав. І з того часу ми так з ним піддержуємо стосунки. Він нас ніколи в тяжку хвилину не полишав. Спочатку першого неділю то приїжджав кожного дня. Він нас питав, чи ви маєте що їсти, він нам привозив. Ми приїхали в цю місцевість, взагалі перший раз ми нікого тут не знали, і ніхто до нас так не заходив, крім владики Павла, що він за 20 кілометрів сюди приїжджав з своїми прихожанами, своїми окружаючими людьми, і привозив нам продукти. Завжди він звертався до своїх прихожан, щоб вони нам прийшли на допомогу, вони нам тут допомагали і ремонти робити, і в полі працювати, і за що ми йому дуже вклоняємось йому і дуже вдячні. На перших порах, коли ми не мали дійсно ні копійки, тому що ще не було ні одної діючої церкви, коли ми прийшли, то як владика по сьогоднішній день згадує, коли ми приїжджаємо, владика, я кажу, дайте нам хоч на хліб, бо в нас немає грошей, то владика виймав ці ще русські рублі, утюгом гладив, зложував і віддавав всі. Тому це не можна, це неможливо забути. Це залишається на все життя. Дякуючи йому, у нас сьогодні і купола на Свято-Успенському храмі вилишається, тому що тільки йому дякуючи він допоміг.
багато владика зробив і для нашого собору, особливо організовуючи приїзд парафіян, коли почалися буремні роки, особливо для Західної України в міжконфесійному протистоянні. Це 92-93 рік, коли цю святиню, наш древній Володимирський собор, Свято-Успенський собор, приходилося боронити, тому що хотіли його також захватити. А ця святиня вже скоро буде святкувати, ми будемо святкувати 850 років цьому древньому соборі. Це одна із тих архітектурних споруд, яка дійшла до нас ще від княжої доби. Особливо дякую владиці Павлу за ту підтримку, яку він надає нам у проведенні особливо літнього табору для дітей-сиріт. Коли тільки скажеш владиці щось за сиріт, тут не може бути, якщо в іншому питанні він ще десь буде вагатися, щось буде думати, в плані в цьому відношенні тут владики немає ніякого відказу, і ми за це йому дуже-дуже вдячні. Владика Павла завжди супроводжує главу нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира, у всіх його поїздках, які звершуються по Україні і за її межі. І ви знаєте, то не секрет, що блаженніший дуже любить відвідувати нашу землю, наш регіон, Волинь, нашу святу, тому що тут знаходиться його ставропігійний Зимницький монастир. Я дуже рада, що ми маємо одного духовного батька, тому що і опікується лаврою блаженніший, він є священно-архімандрит лаври, він і опікується нашим монастирем. Владика, станьте на фоні в глибокому роздумі. Мать Фатич уже так 4 дні з блаженнішим ходити сліду. Ось вас де історія запечатляє. У своєму житті я мав нагоду возводити отця Павла у сан ігумена і сан архімандрита. Ця подія відбувалася у Успенському храмі села Нискиничі, там серед його паствы. І я бачу, з якою радістю люди восприйняли цю гарну звістку, що по волі Божій Господь удостоїв його такого високого церковного сану. Дуже гарно у нас було, як був
Владика Павло, у нас було дуже гарно, от він чим заботився, і ми так же само йому, того, що могли, та допомагали, а він чим заботився, і церквою, і людьми, от, і релігією, і всім. Привів багато людей, багато вже в старому віці, в такому віці, як я, от навіть вінчалися, от багато людей хрестилося, багато в такому віці, вже 50-60 років, значить, приймали хрещення. І порядки такий робив, що навіть тут таке було, і під горку вийти було, то грязь, і дороги поробив, асфальтував, все багато чого зробив, порядок, і це його. А іконостас в церкві зроблене, це ж Павлом. Все хорошо робив, і ми дуже довольні їм. І дякуємо. Хай йому Бог здоров'ячко дає, посилає. Хай Господь посилає нашому владиці много і благих літ за його заботу, тому що самі своїми силами ми би не змогли би відбудувати, не могли би всього то зробити. І то, що ви бачите, ті побудови і та реставрація церкви, все є завдяки фізичної і молитовної помочі, тому що, звертаючися в Київ, постійно приїжджаючи, просимо, владика так само ж знову когось просить, щоб допомогти одновити цей древній монастир. Як наш монастир утворився? З яким боєм, з яким, ну, таким, хто хотів його, то з яким натхненням всі йшли і молилися. А це все по молитвах нашого владики Павла. Він хотів дуже, бо він казав завжди, якщо стане цей храм монастиром, це буде мій храм і мій монастир. Ми йому дуже вдячні за ті слова. І він, правда, нас посіщає кожен раз, допомагає нам. За ним, звісно, ми скучаємо. Він хороший був священник. О, такі проповіді великі говорив. Так його всі любили. Уїжджав, то і люди плакали, він плакав. Казав, що я ненадовго вернуся до вас. Ну, бачите, я йому казав, кажу, отець Павло, хоча б мені дожити, щоб вас бачити в митрополітських облаченнях. В 1994 году, 28 марта, мне перезвонил нынешний митрополит, тогда еще епископ Нифонт, и сказал, что меня вызывают в Киев. Я приехал сюда, была среда, 30 марта, и владыка Иларион, нынешний митрополит Донецкий, Мариупольский, встретил меня на улице и говорит, вот приехал наместник. Я удивился, какой наместник. И когда блаженнейший вышел и говорит, сегодняшнего дня вы назначаетесь наместником Киево-Печерской лавры. Конечно, для меня это было гром ясного неба. Я никогда в жизни не был в монастыре до этого, кроме семинарии. Я был монахом на приходе. И я не имел такого полного понятия о монашеской жизни. Я боялся этого. И тут, чего боялся, то к тебе пришло. Какой был, я помню, он так и остался простым человеком, сказать, и просто сердечным. И вот он сразу взял, сказал, по властвине, в свои, как сказать, распоряжения. Ну, и до сегодня ведет, я сказать, неуклонно, что старается с Божьей помощью, сколько только можно делать, возобновлять лавру. Так как она после таких, была вся, сказать, была запущена, и все было, сказать, разбито, можно сказать. Не было храма ни одного в лавре в то время. Не было священнических облачений. У нас практически на престолах не было крестов, не было вот чаш так, чтобы можно было. Если, например, отслужили было раннюю литургию пост, то нужно было забирать чаши на позднюю трапезный храм. Не было ни икон, ни в трапезном, кто помнит.
Вот. И у нас не было ни колодца, у нас не было много чего не было. На сегодня просто нужно благодарить Бога, Божью Матерь, преподобных и блаженнейших, которые действительно... Я вам только скажу одно. Мы с братьями, потому что я без братьев никто. Наши братья монастыря, это Господь свидетель, с ними можно идти везде. Я вот уже 8 лет будет скоро, но мне еще никто не нагрубил, не досадил, хоть есть временами кое-какие у кого-нибудь непонимания, но это частичное. Это действительно братья, которые может, это те, то войско, которым может гордиться полководец. Когда лавра была передана церкви частично, многие здания находились практически в аварийном состоянии. За это время было проведено очень много таких ремонтно-восстановительных работ. Была проведена реставрация Крестовоздвиженского храма. Была, проведен ремонт также храма Женоста Источника Божьей Матери, трапезной, лавры, теплого храма. И мы видим, что у владыки Павла хватает и энергии, хватает и вот таких способностей, дарования Божьего, чтобы заниматься такими восстановительными работами. На увагу до церковних заслуг архімандриту Павлу, намиснику Святого Успенської Києво-Печерської лаври, вручається орден Української Православної Церкви преподобних Антонія Феодосія Києво-Печерських угодників другого ступеня. Митрополит Київський сія України 4 січня 97 року у граді Києві. Аксіос! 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 І, звісно, владики Павло не займати энтузиазма в отношении возвращения лаври ее законных имуществ. Да, у него хватает и смелости, и мудрости, и настойчивости. Трудности были о том, что охранных договоров не было. А самое главное то, что до сегодняшнего дня мы арендуем свое государство. Музей нам ничего не передал, даже марли завернуть на палец. Вот поэтому было очень трудно вначале. Но эти все трудности, благодаря Богу, Божьей Матери, преподобным, они все прошли. Когда мне спросили, как это все остается, я просто отвечаю, 120 человек у нас, и плюс 120 живых, это 240 человек только, которые живут в монастыре, и они трудятся, мы только употребляем. В один момент блаженнейший меня приглашает к себе и говорит, отец наместник, я думаю, если будет все нормально, и синод пройдет, не будет против вас никаких замечаний, то вас рукоположить в епископа викария. Отнесайтесь во епископа, Бога спасаемого града, Вишгородом. Еще, как содержишь каноны святых апостолов и святых отец, и предания, и установления церковные. Всему моему святые веры и исповедания помещаются каноны святых апостолов, седьми вселенских и благочестивых апостольских соборов, и правила святых отец храните и соблюдайте. Хиротония совпала с моим днем рождения. 19 апреля. Мне было 36 лет. Я призвал самых своих близких друзей, с которыми действительно я
Ну, вони були вначале під моїм руководством, то владика Єфрем, владика Симеон, владика Варфоломей. Я його покривав мантією, коли він приймав монашество, але він став архієреєм намного раніше. Владика Павел вже стільки часу був намісником лаври, він себе зарекомендував з хорошої сторони і серед єпископату нашої церкви, і серед духовенства, і серед братів, і простих прихожан, і паломників, які прибували в лавру. Всечесному архімандриту Павлу, избранному і утвержденному єпископом Богоспасаемого града Вишгорода, Богою, ті всі, хто були свідками його хіротонії, своїми молитвами способствували тому, що благодать обільно зійшла на нього, і він дійсно цієї благодаті, яка немощна, врачує і, сподіваюся, ще восполняє, в повній мірі використовуючи, допомагає всім, всій нашій православній церкві своїми трудами. Аксіос! Сьогодні благодаттю Святого і Животворящого Духа, через покладання наших рук, ти прийняв благодать архієрейства і став наступником апостольського служіння в Церкві Христовій. Нехай прикладом твого майбутнього архієрейського служіння буде сам пастир і начальник і великий архієрей Господь наш Ісус Христос. За прикладом Спасителя ти повинен горіти внутрішнім вогнем жертовної любові до своєї пастки. Важке служіння єпископа перевищує міру людських сил. Але сьогодні Господь звертається до тебе, як колись до ангела Смирнської церкви. Не бійся того, що маєш страждати. Будь вірним до смерті, і я дам тобі вінець життя. А тепер прийми цей жезл, знак єпископського достоїнства, символ архіпасторської влади, яка за вченням Святої Церкви являється перш за все владою любові, знаменням сили і пастирської кріпості. Нехай цей жезл, як колись апостольський посох, буде тобі опорою і твоїй пастві на шляху до вічних істин Христових та до спасіння. І благослови народ Божий, який сьогодні молився з нами, під час твоєї хіротонії за твоє від Бога освячення. Це велика почесть і велика, скажімо, честь. Єпископом бути православним, да. Велика дається благодать при рукоположенні, да. Ну, і велика відповідальність, звісно, да. Він каже, церква без архієрія не може бути церква. Архієрій має бути, по апостольському постановленню. Братія торжествувала. Торжествувала в першу чергу за свого отця. Торжествувала за себе. За свою обитель. Тому що підняти намісника архимандрита в звание епископа – это большой авторитет монастырю, большая поддержка и братьям, и тем людям, которые сюда притекают. Каждый из нас, из монашествующих, из прихожан, из почитателей лавры, из владыкиных друзей, может свидетельствовать о том, что владыка Павел является настоящим добрым кормчим, который ведет корабль ко спасению. Не всегда в жизни все приятное. И самая большая проблема – это выбрать того, с кем можно поделиться, кому можно открыть душу и кто может тебя понять, подсказать. Для меня вот таким человеком является владыка. И каждый момент, когда у меня возникают какие-то проблемы, я не могу их разрешить сам, мне хочется высказать их.
и сделать после этого правильные поступки. Каждый раз я еду в Киево-Печерскую лавру к нашему владыке. То мы буквально, бывают такие моменты, что мы до самого утра сидим, разговариваем. И после этого я уезжаю уже из Киево-Печерской лавры с новыми силами, с новыми представлениями о жизни и новым отношением к жизни. Я просто дивуюся, скільки в його натхнення, скільки для цього треба потрібно здоров'я, сили, вміння, розуму, мудрості, щоб нікого не обідати. Владика Павел знаходиться під покровом Божої Матері, в обителі Божої Матері. Він знаходиться під мудрим руководством блаженнішого митрополита Володимира. Це дійсно це така глибина мудрості, з якою тільки треба черпати. І черпати. Бути в Києві – це непросто. Це той, та велика сім'я, лавра, братія. Це той люд, який приходить туди кожного дня. Тисячі і тисячі людей сьогодні складають ту духовну паству, колишню, ну і теперішню. А це говорить само за себе, як люди поважають, як люди пам'ятають, і головне, що люди моляться. За ці 8 років, які владика Павел являється наместником монастыря, в монастыре появилась стабильность. Потому что первые годы становления монастыря были очень тяжелыми. Так как за первые 6 лет возобновления монастыря в монастыре было 6 наместников. То есть, естественно, в монастыре не было стабильности. Самое главное, что за эти 8 лет собрался коллектив. Ничего не жалею. Самый счастливый человек я сегодня в жизни. То, что я, говорю, не то, что я наместник, а то, что я в лавре. Я другого пути, как монашество, сегодня я даже себе не представляю, кем бы я мог быть. Я ничего не умею, кроме того, что служить Богу и служить людям.